Хочете відпочити і не знаєте, куди поїхати? Рівненщина – край туристичний. Можна виїхати недалеко від Рівного. Почати з Клевеня. Перше, що тут варто побачити – це славнозвісний тунель кохання. Це місце символічне для місцевих закоханих. 7 кілометрів природнього дива поміж Клевенем та Оржевом прославило місцеву об'єднану територіальну громаду далеко за межами України. Так кажуть, увійшло у сотню найкрасивіших місць світу. Сюди з'їжджаються закохані різних країн і не дарма. Якщо пройтись до 382-ї шпали тунелю кохання і загадати на цій шпалі бажання, то воно обов'язково здійсниться. Одружені або пари там закохані, вони загадуючи бажання, воно підсилює їхнє кохання, а ті, хто одинокі, ставши на цю шпалу, можуть загадати бажання зустріти своє кохання. Саме тунель став відправною точкою для нового туристичного маршруту «Мала княжа корона», який покликаний зацікавити відвідувачів і іншими цікавими місцями Клевеня. За самими скромними підрахунками, щороку наш тунель кохання відвідує близько 20-30 тисяч людей. Це той потенціал, який на даний час ніяким чином не використовується. І ми тільки зараз починаємо розбудовувати інфраструктуру і мережу тунелю, для того, щоб туристи, які сюди приїжджають, могли залишати кошти, купувати сувеніри, і кошти від відвідування тунелю кохання потрапляли в місцевий бюджет. Для цього роблять усе, аби туристам було комфортно. Наприклад, біля тунелю облаштували кілька альтанок для безкоштовного відпочинку. Готуються здавати в оренду місця для торгівлі. Порахували, якщо один турист залишить тут хоча б 20 гривень, громада отримає 500 000 гривень до бюджету щороку. На вихідних так само вільних бесідок майже практично неможливо застати, то ми розглядаємо питання щодо збільшення і зони відпочинкової установи, додаткових бесідок, інших додаткових. За кілька місяців тут планують запустити ще й готель та ресторан, які розташувалися у кількох метрах від тунелю. У оформленні витримана залізнична тематика, збережена кладка зсередини минулого століття та рельси. А також завершують облаштування перону павільйону для урочистих подій. Спеціально їздили проєктанти в Відень, в район Шонбрун, де дуже багато саме таких залізних кованих виробів, які вже простояли сторіччя. І ми надіємося, що наш павільйон також буде радувати українських молодят і іноземних туристів. Серед цікавих місць Клевеня і Благовіщенський костел, заснований наприкінці 16 століття князем Чарторийським. Храм заввишки 12 метрів, колись його розписували італійські художники. Нині ж стіни дещо занедбаного діючого костелу прикрашають написи з радянського минулого. А нещодавно у родинній усипальниці перепоховали 18 нащадків роду Чарторийських. Досить зручно розташовані в плані логістики наші населені пункти, як Оржев, так і Клевень. Досить багаті ми на туристичні об'єкти, які розташовані в нас на території. Вони є доволі цікаві для туристів, і сьогодні ми приділяємо багато уваги як інформаційного плану, і відповідно фінансово. Та тунель кохання і костел – не єдині родзинки Клевеня, які самі ж місцеві радять побачити туристу. У нас в Клевені дуже гарний є в першому замок, це раз, дуже гарний. Далі костел, але їх, правда, їх треба відновлювати, там є на що подивитися, це старовина. Далі гарна безодня є. Крім тунеля кохання і замку Клевенського, ще є безодня. Якби зберігалося так, як воно повинно бути, хтось цим зацікавився, то було б непогано. Взагалі, Клевень – гарне містечко, приїжджайте. В нас там замок князя Чорторийського і безодня є. Таке озеро невелике, в якому дна немає. Воно таке голубе на колір, дуже красиве. Озеро Безодня насправді наче притягує легенди. Кажуть, на цьому місці колись була церква. Під час татарської навали місцеві сховалися у ній. Тоді Покрова, побачивши, що храм оточують, сховали його разом із людьми під землю. А на цьому місці виникло озеро, дна якого ще ніхто не досягнув. Перед Безодною доказ того, що на території України колись був океан – кар'єр Крияних гір. Таке відкриття зробили завдяки знайденому тут же скелету акули, який нині зберігається у Львівському краєзнавчому музеї. Шлях до природних див поки не облаштований, та й самі вони не надто популярні серед туристів. Але це лише поки. Ірина Нечепорук, Владислав Кругляк, новини Рівного.